Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Сумніви розвіялися, коли в сесійну залу обласного будинку рад увійшов Петро Порошенко, в супроводі котрого був і Михайло Загородний. Спершу – виступ президента. Це короткий аналіз нинішньої ситуації в країні. Каже, мінські домовленості хиткі, але саме вони дають надію на мир. Корупцію нищити будуть жорстко. Підтвердження цьому – нинішня діяльність генпрокурора. Далі – реальне зменшення адмінтиску на бізнес та зміцнення оборонки. Стосується це і подільських підприємств. Головне ж завдання для Хмельниччини – годувати країну. Мені приємно, що в надзвичайно важкому 2014 році Хмельниччина і аграрний сектор продемонстрували рекордні показники. Я дуже уважно слідкую за Хмельниччиною і за Вінниччиною, бо ми поруч, і погодні умови є ті самі. Мені приємно, що в дуже непростих умовах, може десь не там, на Полтавщині, на Черкащині, на Київщині, чорноземи краще, але врожаї краще тут, бо працюють тут краще. І нехай не ображаються, нехай вчаться Хмельниччиною. Опісля промови – представлення голови облдержадміністрації. Ним став директор Чемеровецького солодового заводу Михайло Загородний, позафракційний депутат обласної ради від Української народної партії. Ви знаєте, раніше було дуже популярно присилати парашутистів з інших областей. Ми прийняли рішення, що це має бути свій. Аграрії з аграрної області в Україні, де аграрний сектор відіграє все більше і більш важливу роль. Людина праці. Людина від землі. Людина, яка дуже добре знає особливості, проблеми і потенціал Хмельницької області. І ставить перше завдання голові облдержадміністрації. Михайло Васильович, в мене прохання, щоб наступного разу, коли я приїду напередодні 8 березня, у нас серед хмельницької влади жінок було набагато більше. Михайло Загородний – знаний на Хмельниччині аграрій і виробничник, активний громадський діяч і меценат. Родом він із Завадівки Чемеровецького району. Михайло Загородний народився 66-го року, закінчив Кам'янець-Подільський сільськогосподарський університет, опанувавши агрономію. За останні 10 років зробив кар'єру від агронома, заступника голови колгоспу, до очільника потужного підприємства. Людина слова і діла – принциповий та порядний. Так характеризують нинішнього губернатора, його вчорашні ділові партнери та колеги по депутатству. Це некрасиві слова, тому що він буде призначений губернатором просто в роботі. Чи були різні обставини, і коли ми телефонуємо до нього для вирішення оперативного різних питань, завжди всі питання вирішувались по-діловому і оперативно. Загородний Михайло Васильович, я знаю, більше 10 років. Останні роки ми плідно працюємо з оболонью. Господарство здає велику кількість, більше 3000 ячменю, порядна людина. В один голос запевняють, він знає толк і в сільському житті, і у вирішенні аграрних проблем. Відбудували солодовий завод, і вони взяли напрямок на розширення сільськогосподарських, значить, своїх питань. Вони почали брати села, в селах обробляти землю. І для того, щоб забезпечити роботою людей, він почав думати про реконструкцію і відбудівлю тваринницьких ферм. І оце я характеризую як людину, що він не забув про тих людей, які були залишились без роботи. Короля робить свита, вважає адміністратор зі стажем, екс-очільник Хмельницької міськради Сергій Мельник. Я думаю, багато буде залежати від команди заступників, керівників управлінь. Сам же новий губернатор краю переконаний – лише в єдності сила. Ми тільки разом можемо зробити наш край квітучим, але для цього потрібне наше з вами бажання. Бажання змінювати Хмельниччину до кращого, розпочинаючи кожен з себе. Всі політичні сили області закликають до порозуміння та плідної співпраці в інтересах жителів Хмельниччини. Любов Тімкова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.